На Іршавщині в селі Білки пройшов турнір з вільної боротьби. Виборювали звання кращого кілька десятків учасників. Вікова категорія різна. І хоча дехто з хлопців займається відносно нещодавно, технічні прийоми, підніжки, кидки, захоплення виконують дуже вправно. Завдання одне – покласти суперника на лопатки. У місцевих величезний потенціал, каже тренер Ігор Терлецький. Згадує, що коли починали у Білках кілька років тому, дітей було небагато. Ну, коли починали з першого змагання, було 20 чоловік, потім 30, а зараз вже 50 борються, так що вже є здобутки. Є у нас і п'ятий на Україні вже встановилися, виграли міжнародні турніри, чемпіонати області Закарпатська. Такі змагання, кажуть організатори, дають можливість проявити себе і заявити про себе. Це їх закаляє, так? Тобто ми повинні сьогодні максимально таких внутрішніх турнірів проводити, ну, в рамках наших тут найближчих районів, для того, щоб у спортсменів з'являлася впевненість в своїх силах. Щодо самих учасників, то кожного у цей спорт спонукало прийти щось своє. Когось ображали і захотілося дати відсіч, когось привели батьки, а хтось почав займатися за компанію з друзями. Мене маленько били так в школі. І я хотів, щоб захиститися. І я дуже дякую Ігорі Андрійовичу, що він нас тренує. Я ходив до школи, а потім увидів, як це усі зібрали в кучу і зайшли в цей спортзал. Я з мамою тоді пішов туди та... Мені ся той полюбило. Тато мене привів, мене почало собі дуже подобатися. Загалом змагання вдалися. Єдине, чого не вистачало учасникам, батькам та тренеру – простору. Більший зал, у ньому може статися більше дітей, більше тренувань може бути. І щоб було дуже великий зал. Спортивний клуб діє на базі школи, і виділеного приміщення для всіх бажаючих займатися вільною боротьбою не вистачає. Проте організатори сподіваються, що після утворення Білківської ОТГ в громаді більше уваги приділятимуть спорту і навіть побудують спортивний комплекс. Сьогодні потрібний такий, я би сказав, навіть дійсно достойний спортивний комплекс, який би міг тут бути задіяний. І практично я бачу, що по різних напрямках секцій може бути сьогодні попит на ці спортивні заняття. Варто сподіватися, що невдовзі на Іршавщині з'явиться сучасний спорткомплекс, адже талановитих перспективних спортсменів там чимало.